спасибо. Это спасибо святому Николаю и, конечно, налогоплательщикам нашего города. Потому что это колоссальная сумма, почти 11 миллионов, которую мы выделили из городского бюджета. Это благодаря нашим людям, тем, кто формирует бюджет территориальной громады. Давайте поблагодарим святого Николая и наших людей за то, что у нас получилась эта история. Спасибо. Дети, которые, на плечах которых будет наше государство развиваться и дальше. И спасибо им за это. Праздник слышащих и говорящих детей. И нашу маленькую... она себе сейчас сама расскажет. Пожалуйста. Доброго дня. Мене звуть Аліса. Мені 8 років. У мене електронні вушки з 2 років. Я навчаюся в 3 класі школи з поглибленим вивченням англійської мови за програмою «Інтелект України». Навчаюся я добре. Мої улюблені предмети – це англійська мова, інформатика та читання. У мене велика сім'я та багато друзів, але дуже мало вільного часу. Я займаюся танцями, фігурним катанням, малюванням, ходжу в музичну школу, а ще – модельну школу. Приймаю участь в різних конкурсах, фестивалях та фешн-показах. Я хочу стати моделлю та художницею. А ще я мрію поїхати в експедицію в пошуках Атлантиди. А зараз я вам розкажу уривок з повісті «Новорічна історія про двері, яких нема». Нехай історія оця не історичний факт, але спочатку і до кінця вона правдива. Так. Ні, 100 подій і 100 задій – це реальне в житті, і те, чого нема. Але що є, і те, чого нема. Сніжок торкається повік, і фрумбе-румбе-крак, старий вже одягає фрак. Ну, я думаю, родители, если вашим детям... Девочка наша Алиса. Мужчина в подарках нашим детям. Во главе со святым Николаем, с Борисом Альбертовичем, все детишки, которые в этом зале, сейчас получат подарки.